гарна музика. Запальні танці. А ще безліч майстер-класів, літературні читання, фотосушка та жива бібліотека. Організатори фестивалів вуличного мистецтва переконують, тут кожен може знайти розваги до смаку. Подумала, що варто було б підключити і музикантів, і фотографів, і зробити якісь інтерактивні частинки. От, наприклад, зараз у нас проходить майстер-клас буї-вуї. Взагалі, танцювальні студії буї-вуї є лише в двох містах України, і Хмельницький – це один із них. Також був зранку пленер, де художники могли на свіжому повітрі зразу помалювати. Тобто постійно з'являлись ідеї, це все розширювалось і збільшилось до масштабів фестивалю. Як майструвати цікаві речі власноруч, вчили волонтери соціально-культурного центру «Сорока». Код антистрес піднімає настрій. Який би не був поганий, він завжди посміхається. Такий одяг можна зробити для мобільного телефона. Тобто дитині це цікаво, і дорослій людині цікаво. Мобільний телефон, от у нього вже одяг є. А на згадку про фестиваль усі охочі могли отримати свій портрет шарж від художниці Ольги. Це дуже цікавий процес, тому що портрет, просто перемальовуєте риси, а шарж – це те, як бачить художник. Шарж – це не карикатура, він зображує найкращі риси. Організували дні вуличного мистецтва активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку. До слова, майже усі вони школярі. Кажуть, хотіли показати хмельничанам, що в нашому місті є багато молодих і талановитих митців, танцівників та музикантів. А ще залучити до творчого та активного відпочинку якомога більше людей. Навіть тих, хто просто вирішив прогулятись парком вихідного дня. Показати хмельничанам, що в нас є люди, які захоплюються мистецтвом, які хочуть показати його багатогранність, яким це просто цікаво, які хочуть знайти своїх однодумців, своїх друзів, зайнятися чимось, що їм по душі. Завершили фестиваль кінопоказом «Просто неба». Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.